Я є прихильниця капрону. Я сама дуже полюбляю носити капронові колготки та панчохи, та й на ляльок я шию капронові колготки та панчохи. У цьому відео я хочу вам показати різницю у цих матеріалах та різницю в тому, як вони себе поводять на ляльці. Але спочатку я вам хочу зауважити, що ваша лялька повинна бути гладесенька. Бо якщо в неї є такі зазубринки, покажу вам зараз на оцих містах, на шарнірах, отут на шарнірах, ви спочатку перевірте свої ляльки. Якщо такі зазубринки є, то у стройматеріалах можете знайти такі шкуринки номер 500, 750, пошкурте оце ось, приберіть ці зазубринки. Ну, праця невелика на самому ділі. Чому це треба зробити? Тому що сіточка, панчохи сіточки, вони зачепляться, можуть зробити затяжечку, та й все, відчепити, ну, якось там. А капроновий панчохи, капрон дуже делікатна тканина, тому це треба знати. І якщо не перебрати оці зазубринки на ляльці, то вони не тільки можуть зробити затяжку некрасиву, яка буде вам потім, не буде вас радувати, але й зовсім може порвати капроновий панчох або колготку. Вам це не потрібно, тому я вас про це попереджаю. Покажу вам, яка різниця в тканинах. Ось сіточки. Дивіться, вона тягнеться зараз. Ось тягнеться, непогано тягнеться. Отак і отак. Тобто, бачите, тягнеться, ну, якось тягнеться. А це капрон. Оце ось капрон 20 ден. Він тягнеться отак і тягнеться отак. Це в мене машинний шов. Тягнеться слідком за тканиною. Він тонесенький, бачите, який? Звичайний шовчик. Ось. Вдягнемо на ляльку. Я візьму цю ляльку, можна? Так. Сама спитала, сама відповіла. Ось так. Вдягаємо. Шовчик буває лягає оце так нерівно. Треба зробити що? Ось от зверху він повернутий в одну сторону, нігтиком, мабуть, чимось ще. Треба отак підправити один раз. Отак от. Все. Це він ліг, рівнесенький, гладесенький. Бачите? Щось. О. Це. І тепер одягнемо сітки на другу ніжку. Так. На другу ніжку. Шовчик. Завжди треба погратися з шовчиками. Зараз я вам покажу, як воно поводить себе на ніжці. Дивіться, бачите? Капрончик. Ось отак він облягає ніжку. Одразу. От ви її одягнули, натягли, яку висоту треба. Панчоха сіточ, вона поводить себе отак. Бачите різницю? Чому? Це одна й та сама викрійка. Але властивість тканин різна. От дивіться, вони скроєні по п'яточці. Ось. Зараз. Отак. О. Але тому що оцей ось п'ятка підтягує отут от, і все. Зараз подивимося ще один. Це пункт перший був. Дивіться пункт другий. Вони однаково натягнуті.
Давайте посадимо ляльку. Руки назад зроблю. Посадимо. Я не буду саджати, я буду її тільки оце так робити. Дивіться. Шарнірчик поправлю. Дивіться. Ось. Вона сідає. Капрон на місці залишається, а це сповзає. Бачите? Поставимо. Треба підправити. Посадимо. Бачите? Він знов сповзає. Коли фотографуєш ляльку, ну награєшся з цим конем. В общем. Так, це пункт другий. Що зверху панчоха з сіточки, вона сповзає. Дивіться третій пункт. Якщо ти саджаєш ляльку в капроні, воно отак от як було і по колінці також облягає її. Якщо сіточки, то воно не мало того, що воно сповзає, а дивіться, що робиться. Бачите, воно закладається такими складками. Ось. І мене часто питають, ти можеш зробити так, щоб оце не було цього? Вибачте, будь ласочка, але я не можу, бо така властивість оцих двох тканин. Тому я дуже полюбляю капрон. Ще. Сіточка виглядає більш прозора. Але це сіточка, і вона така. Це 20 ден. Капрон буває ще 8 і 15 ден. Буває різного кольору. Я вам покажу. У мене... Зараз верну ляльку на місце. Отак от, щоб руки освободити. Угу. Получилось. Тепер. Різного кольору буває капрон. Дивіться. Різного. У мене тут тільки 3. Але якщо ви зайдете в мене на мій магазин Etsy, в мене там, штук 30, мабуть, відтінків оцього капрону. Капрон буває не тільки різного кольору, він ще має дени. Дени, еластан, в нього багато властивостей. Так від того, скільки ден, залежить плотність оцих виробів. Є 8 ден, є 15, 20, 40. Від 40 то вже більш такі плотні. Дуже важко шити, я вам зразу скажу правду, дуже важко. 8 і 15 ден шити дуже важко. Але можливо. В мене на Etsy теж є колготки на Барбі 8 ден. Зайдіть, подивіться, які вони на вигляд. Тому, якщо вам спаде на думку придбати панчоха або колготки на свою ляльку, звертайтеся, будь ласка, або пишіть в директ, або в магазині. Потім я вам покажу відео про колготки, які я шию. Вони теж дуже такі своєобразні. Дякую.